можливість поспілкуватися з Сергієм Гайдаєм, головою Луганської обласної військової адміністрації. Сергію, вітаю. Вітаю, Вадим. Дякую, що знайшли для нас кілька хвилин, бо всіх цікавить, яка зараз ситуація в Северодонецьку. Зранку ви казали, що внаслідок контратаки українські війська контролюють половину міста. Яка зараз ситуація? Так, насправді є в нас такі, я би сказав, проміжкові хороші новини. Наші збройні сили зачистили до половини міста, і половину міста дійсно контролюють наші захисники. Навіть там кадирівці вже записують звернення, що це все тимчасово, і вони повернуть контроль найближчим часом. Ну, з перехватів ми розуміємо, що командуючий російською армією отримав завдання, два завдання. Перше – це до 10 червня захопити місто Северодонець. Друге – до 10 червня повністю контролювати трасу Лисичанськ-Бахмут. Тож очікуємо найближчим часом, що всі резерви, які в них є в доступі, всю техніку, весь особовий склад, який вони мають, вони кинуть саме на виконання оцих двох завдань. Сергію, чому росіянам так розходиться саме на Северодонецьку? Ну, по-перше, все ж таки це центр обласний, починаючи з 2014 року, коли росіяни окупували частину Луганської області і місто Луганськ, зокрема. Тож Северодонець був обласним центром, і для них це буде перемога. Певна перемога, яку вони можуть вже продавати своїм там і солдатам, мобілізованим, і населенню Російської Федерації, що от вони там як планували, так вони і рухаються. Інакше, в принципі, от стратегічного військовому плані значення Северодонецьк немає. Але в плані морального духу для солдат, то ми навіть так бачимо по перехопленням, що враховуючи те, що Северодонець не можуть взяти за більше ніж 100 днів, то моральна ситуація в армії російській погана. Ну, якщо, за вашими словами, до 10 числа поставили завдання, то 5 наступних днів будуть пекельними і навіть гіршими, ніж до цього, так? Так, і це буде, скоріш за все, виглядати в збільшенні в рази кількості обстрілів з важкої артилерії, з усіляких там піонів, гіацинтів, тюльпанів, що там в них є, з авіаударів. Тобто вони будуть намагатись просто зрівняти все з землею. Ну, у них іншої тактики немає, вони не вміють по-інакшому воювати. Ну, ми це бачили в Маріуполі. Не хотілося б, звичайно, повторення. Чи ви з нами на зв'язку, Сергію? Бо так, так. Добре, о, є навіть відеозв'язок. Хотів спитати, скільки людей приблизно цивільних залишається у місті і чи вдається комусь ще евакуйовуватися в час боїв? Десь в місті орієнтовно залишається в районі 15 тисяч місцевих жителів, але зараз евакуація неможлива взагалі, тому що ну, постійні бої, постійні обстріли, і ми б не хотіли наражати на небезпеку цілий автобус чи там спеціальний автомобіль, який буде вивозити велику кількість людей. Але навіть не дивлячись на те, що в принципі офіційно ми там зупинили евакуацію, то сьогодні нам вдалося, от Національна поліція, волонтери, ДСНС разом вдалося вивезти з Лисичанська 98 людей. Обстріли, я так розумію, не стосуються лише військових об'єктів. По цивільних гатять так само активно. Та, ну, це цю маячню може Путін розповідати кому завгодно, але не нам і не всьому світу. Єдине, що тільки русня може повірити в цю ахінею, що вони там стріляють тільки по військовим об'єктам. Я готовий будь-якому росіянину забезпечити екскурсію. Я не забезпечу гарантію життю, але екскурсію можу зробити. І вони побачать, хто стріляє, звідки стріляє. І будуть знаходитись виключно в якомусь цивільному об'єкті. В житловому будинку, чи в школі, чи в лікарні. Останнє, що з великого такого зруйновано? Сьогодні вночі, на жаль, гуманітарний центр в Лисичанську був навмисно просто розстріляний, тому що саме в цей будинок було більше 30 прильотів. Центр зруйнований повністю. Слава Богу, що люди
просто сиділи в підвалах, і вони живі, всіх евакуювали, всіх дістали. Дякую, Сергію, що знайшли для нас кілька хвилин. Ми всі вболіваємо, звичайно, за Луганщину і решту наших територій. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Продовжимо марафон.